типу, кстати, якщо чоловіки тут тернополяни, то дівчата як? Тернополяшечки? А ти не допомогли? Добре, я не знав. Давайте письмоцьки зараз спробуємо, бо тут повинно бути вишукано дуже. Яку ти ай? Файно, але трошки, знаєте, якось ніби на комуністка. Ай! Так, знаєте, трошки делікатніше, трошки інтимніше. Добре. Яку ти ай? Вау! Слухайте, я просто шокований, наскільки це делікатно. Враження таке, що у вас досвід на і слава Богу, правда? Бач, але знаєте, не всі ви хочете бути ощасливлені. Яку ти ай? Боже мій! Слухайте, мене це вражає, наскільки талановито. Бо просто і в тональності, і все. Дядьку, сидіть, це не до вас. Яку ти ай? Боже! Ну просто зайчик якийсь, дай Богу, да? Яку ти ай? Ну а чому ні? Мені так, я ходив. Ай, пісню, да, задумка, да. Да, де був так довго. Мені, давайте ще раз з вами дуже креативно. Тож, яку ти ай? Я не хочу нікого обійти, зараз усіх підемо. Добре. Яку ти ай? Боже мій, слухайте, стільки ніжності в тернополяшечках. Ой, в тернополяночках, знову ж таки, виправляю себе, виправляю. Друзі, але давайте дамо шанс і чоловікам взяти участь в цій спільній радості, так чи ні? Тому зараз підходити не будемо до кожного, а от разом не будемо знущати. Чи хочеться? А ну, яку? Ай. Друзі, це не ваш текст. Ваш має бути, ну, ми чоловіки кух. Ми кух. Спробуємо ще раз, ми кух, а вони вже, ай, ну, є ж нічого. Ну, пробуй. Раз. Я не бачу, що, да, але якщо вам добре, то дай вам так буде, їй було. От мало бути кох. І от тут такий дзвінкий, аплодуючий гість. Ну, спробуйте кох, як у вас кох. А ну, ви часто кох? Я чорнобилець, тому я промовчу. Добре, нічого, на чорнобильці, по-чорнобильськи. Я буду кох, а ну, кох, а то кох. А я що в Польську? Кох. Кох. Ну, нормальний кох. Ну, так собі. Ну, але кох, ну, у кого який є, ну, от тим відні кох. Давайте так, друзі. Значить, чоловіки, загальна історія. Чоловіки, ну, я маю почути ваші кох. Всі разом. Раз, два, три, кох буде, без музики. Раз, два, три. Кох! Нічого собі. У нас великі майбутні, слухайте, правильно? Українців має бути мільйони. Ще разочок. Я... Супер! Зараз без музики. І тепер разом. Чоловіки, кох. Жінки, всі жінки. Ай. Добре. Ця історія дуже красива. І пробуємо. Я. Ко. Ти. Ай. Ко-ко. Ай. Прекрасно. Ще раз оточу. Включимо камеру, так? Да? Пишеться історія, друзі. Ще раз оточу без музики. Я. Ко. Ти. Ай. Супер. І з музикою. І. Я.